Сьогодні, в День Конституції України, американська громада щиро передає вітання нашим захисникам, бійцям, ті, які забезпечують наше тихе і мирне життя. На сьогоднішній день не завжди це вдається, але ми віримо в Збройні Сили України. Ми віримо в перемогу України. І ми віримо в якнайшвидшу перемогу України. Слава Україні! Героям слава! Любі наші хлопчики, повертайтеся живими. Ми бажаємо вам сили, натхнення, щоб все у вас вдавалося. Ми молимося за ваші дня. Всього-всього вам! Шановні наші захисники, хлопчики наші рідненькі, велике вам дякуємо за те, що ви нас захищаєте, бороните нас усіх від війни. У мене синочок теж захищає нашу країну. Ми вас дуже-дуже любимо і сподіваємося, що все буде гарно. Героям слава! Захисникам найкращого здоров'я, благополуччя. І саме перше це вернутися живим і здоровим додому. І хай їх Господь благословить. Бажаю нашим захисникам здоров'я і щоб вони пошвидше повернулися до своїх домівок, до своїх осель, до своїх сімей, до своїх дружин, сестер, матерів. Всього вам найкращого. Слава Україні! України на честь цього свята, на честь Дня Конституції України хочемо побажати здоров'я, щоб у них завжди була наснага, щоб вони були вдалими нашими хлопцями-козаками і завжди були живі, здорові і захистили нашу ненку Україну. Дякуємо вам. Бажаємо мужності і віри в перемогу. Захисники, бажаємо вам цей день завжди бути здоровими і будете живими. Ми вас віримо, дуже любимо, чекаємо додому. Які побажання для наших хлопців? Добра їм, добра, добра і видержки великої. Слава Україні! Дякуємо сердечно і від Бога, і від українського народу за те, що ви захищаєте нашу землю, за те, що ви любите рідних, саме, наших батьків, дітей, внуків. За все вам великий уклін ніжний. Дякую вам! З любов'ю виховаю міста Мерефа! Привіт! Наші дідусю теж привіт! Привітаємо їх зі святом, так? Що побажаєш? Я їм побажаю, щоб були здорові. І повертався додому, як найможе скоріше. Так, дякую. Всі діти, які впали на нашу вулицю, вони все рівно зібралися, щоб відбувати свято. Бо навіть ворог не може відібрати в нас те свято, яке дає нам права, яке дає нам гідність, яке дає нам свято. І сьогодні за наші права, за нашу Конституцію воює тисячі наших хлопців. Всі ми воліємо за них, всі ми віримо в їх перемогу, всі ми молимося за їх повернення. Наступного року, я вірю, ми будемо всі разом святкувати це свято. Зі святом!